H1N1 – вірус, що утворився внаслідок схрещення американського та європейського грипу свиней, птахів та людини. Тому він надзвичайно життєздатний, кажуть лікарі. Пневмонія або енцефаліт можуть розвинутися вже за 5 днів хвороби. Тому після появи перших симптомів не можна зволікати з викликом швидкої і займатися самолікуванням. В цілому по області було зареєстровано 8,5 тисяч гострих респіраторних інфекцій. Це значно більше, ніж в минулому дуже благополучному році. Однак ще не досягає значень епідемічних порогів. Захворюваність на всі гострі респіраторні інфекції там незвичайна для даного періоду, для даного тижня року. Вона достовірно і значно вища. Ситуація з грипом та ГРВІ стала загрозливою протягом останнього тижня. Епідемічний поріг уже перевищений у Кременчуці, Комсомольську, Лохвицькому, Глобинському та Карлівському районах. Кількість хворих неочікувано зросла майже вдвічі. Довелося госпіталізувати понад 400 осіб, кажуть медики. І згадують теж складний 2009 рік. Якщо ми візьмемо печальний 2009 рік, повернусь до нього, у нас було зареєстровано летальних 21 випадок. Із всіх умерших ні один чоловік не був привит. Ні один. По часу госпіталізації в реанімаційне відділення, в інфекційне відділення, це були строки, практично після 5 суток від початку захворювання. Медики нагадують, що для профілактики потрібно повноцінно харчуватися, загартовувати організм, провітрювати приміщення. Крім того, необхідно частіше мити руки з милом, застосовувати засоби народної медицини, гомеопатичні препарати.